Селям алейкум, хайрлах шамлар, витаю! В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. В следующем часе мы продолжим обсуждать самые актуальные новости, которые появились в информационной повестке дня и которые непосредственно касаются временно оккупированного Крыма. Что ж, поехали. Я рада представить гостя нашей студии. Григорий Амельченко, герой Украины, генерал-лейтенант СБУ. Витаю вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Давайте с вами начнем нашу беседу с такой новостью. Депутат Госдумы России, бывший псевдопрокурор Крыма Наталья Поклонская заявила, что собрала и направила дополнительные материалы по вопросу доступа к воде в Крыму комиссару по правам человека ООН госпоже Мішель Бачелет. Давайте ее послушаем. Виправдання українською стороною свого злочину виглядають безглуздо. Посилатися на свою непричетність до присутності питної води і закликати Росію самостійно вирішувати питання доступу до неї після того, як самі незаконно перекрили воду, що надходить до Криму через Північно-Кримський канал з міжнародної, а не приватизованої кимось річки Дніпро, тримаючи руку на кранику, є шантажем і дуже нагадує поведінку звичайного злодія на лаві підсудних з невдалим адвокатом. В то же время представительство президента в автономной республике Крым отвергает обвинения российской власти относительно обязанности Украины поставлять воду в аннексированный Россией Крым и подчеркивает, что обеспечение оккупированной территории ресурсами является обязанностью страны государства-оккупанта. Давайте послушаем. Частина 1 статті 55 Конвенції про захист цивільного населення під час війни від 12 серпня 1949 року, 4-та Женевська конвенція, передбачає, що держава-окупант зобов'язана за допомогою усіх наявних засобів забезпечувати населення продуктами харчування та медичними матеріалами. Зокрема, постачати необхідні продукти харчування, медичні матеріали та інші припаси, якщо ресурсів окупованої території виявиться недостатньо. Ці положення безумовно стосуються і такого ресурсу, як вода. Тобто прямим зобов'язанням держави-окупанта є забезпечення цивільного населення окупованої території всіма необхідними ресурсами. Насколько вообще состоятельны вот эти заявления оккупантов о том, что международному сообществу нужно вмешаться в это дело, да, и в особенности они же, мы видим, апеллируют сейчас к Организации Объединенных Наций. Чего хотят? Якщо взяти просто з юридичної точки зору, а пані Поклонська, як я юрист, будемо говорити виключно юридичною мовою і нормами міжнародного права, ось відповідь, яку ви зараз почитали. Женевська конвенція. До речі, вона ратифікована Радянським Союзом. І Російська Федерація як правонаступниця зобов'язана її виконувати. Це перше. Колишній прокурор Автономної Республіки Крим, Поклонська, вона вчинила злочин, державну зраду. І вона підлягає кримінальній відповідальності за вчинення державної зради, частина 1 стаття 111 Кримінального кодексу України. Все решта, так кажуть, від лукавого, танці на вугіллі, танці на кістках загиблих, пам'яті загиблих і так далі. І всі ці речі – це як одна із складових інформаційної війни, яку проводить Російська Федерація, держава-агресор, держава-окупант, яка веде в Україні неоголошену військову агресію, тобто війну проти українського народу. Незаконно окупувала в злочинний спосіб шляхом військової агресії Автономну Республіку Крим, анексувала його і ще якось пред'являє претензії. Вся відповідальність за все, що твориться на окупованій території, тимчасово чи анексованій території, яка колись належала і повернеться, і буде належати в Україні, лежить на країні-агресорі, агресорі-окупанти. Відповідь пряма і чітка Женевської конвенції, текст якої, витримку якої ви проводили. Давайте к следующей теме. 11 сентября, как вам известно, в Берлине состоялась встреча советников глав государств Нормандской четверки. По ее итогам от Украины и России прозвучали совершенно разные заявления о возможности встречи лидеров формата. Так, глава Офиса президента Украины Андрей Ермак заявил, что встреча рано или поздно состоится. А подробнее вот что он сказал.
Так, не було досягнуто конкретних домовленостей щодо термінів, але все свідчить, що процес рухається вперед. Я впевнений, що цей саміт відбудеться, хоча, на жаль, не можу назвати сьогодні конкретну дату. Сподіваюся, що він відбудеться до кінця цього року. Ну а вот представитель Российской Федерации, заместитель руководителя администрации президента России Дмитрий Козак обнародовал принципиально противоположное заявление. Козак заявил, что одна из сторон считает саммит самоцелью, очевидно, имея в виду украинскую сторону, а условий для ее проведения, то есть саммита, сейчас нет. Давайте его слушать. Не дивлячись на те, що один з учасників переговорів заявляє, що саміт в нормандському форматі є метою, ми розуміємо, що підстав для його проведення немає. Якщо ми будемо збиратися, щоб просто поговорити, ми відстрочили врегулювання конфлікту на невизначений термін. Почему такая дискоммуникация? Наша пісня хороша, починай спочатку. А що ви могли очікувати? Один і другий давав коментарі, і обидва являються ворогами українського народу. Козак родом із Запорізької області, зараз прислуговує і служить російському агресору Путіну, забувши про те, що його коріння тут, в Україні. Ну, а Андрію Єрмаку я радий би готувати сушити сухарі після того, що відбулося із зривом спецоперації по виманюванню вагнерівців в Україну. І операція, яка повинна була завершитися в першій половині 25 липня затриманням їх в Україні, коли вони летіли літаком із Мінська у Стамбул. Не буду забирати ваш час, це інша тема. Вам залишу на пам'ять дві мої публікації в Україні молодій. Закріт на Банковій. І служу Росії. Добре, я почитаю. Де документально підтверджено, як за участю глави держави Зеленського і глави його офісу Єрмака була зірвана ця операція, в результаті чого це не те, що зрада, державна зрада. У роки війни в таких би випадках уже про них би забули. Давайте вот вернемся все-таки к нормандской встрече. Ее хочу сейчас подробнее чуть-чуть обсудить, тем более, что к нам подключился Василь Вовк, експерт з питань національної безпеки. Он з нами зараз на прямому зв'язку. Вітаю вас. Алло, Вітаю. чуєте? Так. Да. Ну что ж, 11 сентября, как мы уже сказали, состоялась встреча советников лидеров Нормандской четверки. Украинская сторона говорит, что, возможно, саммит состоится, а российская сторона говорит, что оснований для такого саммита сейчас нет. Ожидать ли каких-то очередных ультиматумов от Российской Федерации для проведения этого саммита? Что будет ваш прогноз? Ультиматум давно записаний в Мінських угодах, який звучить наступним чином. Спочатку проведення місцевих виборів під контролем Росії, а потім передача Росією кордону України для урядових прикордонників і інших служб, митних і так далі. Тому буде нормандська зустріч, не буде. Це вже ніякого значення за великим рахунком немає. Бої на Донбасі продовжуються, бої за Донбас вже програні. Будемо надіятися, що не програна повністю війна, але на сьогодні потрібно визнати, що в тимчасовій контактній групі, нормандській четвірці, залишилось лише одне – встановити розміри стовпчиків прикордонних, які будуть на адмінкордоні, такому самому, як з Кримом, і займатися демілітацією демаркацією цього кордону. Більше немає там про що говорити, тому що позиція однакова у всіх. Україна, особливо український народ, тільки за те, щоб вибори на Донбасі проводилися після встановлення контролю над кордоном, після того, як буде проведена там якась легітимна робота щодо встановлення виборчих комісій, виборчих дільниць тощо. Росія каже, ні, спочатку будуть вибори нібито під українським законодавством, але перед їх кордоном. А потім ми подивитимося, чи передамо вам кордон, тому що в Мінських угодах так і написано. Починаючи з першого дня після завершення виборів, закінчить днем всеосяжного миру. Що таке всеосяжний мир, мабуть, складно визначити.
Дуже дякую вам. Василь Вовк, експерт з питань національної безпеки, був з нами на прямому зв'язку. Дуже дякую вам. А есть выход действительно из этой патовой ситуации, когда Россия настаивает на своем, а мы на своем? Повинна бути просто державницька українська національна політика і позиція. Принципова і жорстка. Ми маємо достатньо непогану міжнародну підтримку наших союзників. І не лише в накладенні санкцій на Російську Федерацію, а й наданні нам фінансової і військової допомоги. І, вибачте, не потрібно бути, скажу пом'якше, таким, яким ми маємо нашого Янелоха, главу держави, який заглядає в рот, спочатку в очі, тепер в рот заглядає президенту Путіну, щоб тільки чимось його не розсердити, не розтривожити і так далі. Повинна бути чітка і відповідна позиція. І адміністрація, чи зараз Офіс президента, повинен бути негайно очищений від тих, які явно грають, підігрують Російській Федерації, російському агресору. І в першу чергу невідкладно повинен бути звільнений з займаної посади, арештований, і контррозвідка повинна працювати по Андрію Єрмаку за ту позицію, про яку я вам говорив. В подібному випадку, якщо це не відбувається найближчими днями, якщо затягується створення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради, щоб розслідувати, як була зірвана спецоперація по виванюванню вагнерців, які вчинили терористичні акти і інші тяжкі злочини проти українського народу, в тому числі причетність до збиття малазійського літака МЧ-17, то тут і відповідь пряма. Якщо Зеленський цього не робить, він є співучасником тих злочинних дій, які творить його Єрмак. Іншого пояснення я дати не можу. Це, якщо хочете, практично є прямим доказом того, що він покриває таку антиукраїнську діяльність Андрія Єрмака. Я взагалі, як генерал Служби безпеки України, не розумію, як канцеляріст, голова офісу, це канцеляріст, скрепки, бумаги, ручки, і не більше, розпорядок дня, і не більше, так? Зараз замінив Міністерство закордонних справ, і вся зовнішня політика робить він. В тому числі і багато чого, так сказати, можливо, за спиною президента. Як може бути призначена така особа на таку відповідальну посаду і допущена до таких зовнішньополітичних дій, коли його батько, колишній кадровий офіцер Головного розвідувального управління спецслужби Російської Федерації і проживає в Москві. В умовах війни, коли є явний агресор, держава-агресор Російська Федерація, такі призначення просто недопустимі. Запитайте, скажімо, любого працівника спецслужб, любої країни, він пояснить ці положення, що говорить про голову Служби безпеки України, якого призначив Зеленський, свого друга, старого друга з одного двору, так, коли його дружина, коли він призначав його на посаду голови Служби безпеки України, являється громадянкою Російської Федерації. І це в умовах війни. Ви розумієте, що мені, генералу Служби безпеки України, в самому дурному сні не могло приснитися, що таке може бути з кадровою політикою. Це ж майже таке саме, як за часів Януковича. Міністр оборони – громадянин Російської Федерації, голова Служби безпеки України – громадянин Російської Федерації, і до цього призвело повністю обеззброєна руйнація Збройних сил. Служба безпеки України перетворилася у філію ФСБ Російської Федерації, і військова розвідка і так далі. І це позиція, а риба гниє з голови. І якщо Зеленський цього не розуміє, то він зрозуміє після того те, що зробила Майдан з Януковичем. Тільки Зеленський в даному випадку і Єрмак можуть не встигнути до Ростова. Идем к следующей теме. Очень важный, учитывая, что две независимые лаборатории во Франции и Швеции сейчас подтвердили наличие следов нервно-паралитического вещества из группы «Новичок» в организме российского оппозиционера Алексея Навального. Об этом говорится в заявлении правительства ФРГ. Подробнее давайте послушаем. Результати дослідження спеціальних лабораторій Франції та Швеції підтверджують німецькі висновки. Незалежно від досліджень, що проводяться Організацією з заборони хімічної зброї, 3 лабораторії наразі незалежно один від одного надали докази отруєння Навального нервово-паралітичною речовиною групи «Новачок». Андрій Піантковський, політичний оглядач, дисидент, з нами зараз на прямому зв'язку. З нами зараз на прямой связи Андрій Піантковський. Андрій Андреевич, здравствуйте.
Добрый день. Ну вот сегодня Эммануэль Макрон позвонил президенту Российской Федерации Владимиру Путину и лично сообщил, что Навального отравили веществом из группы «Новичок» и потребовал прояснить обстоятельства этого покушения и расследовать это дело. Ну как расследовать? Разве это не абсурд? Я отвечу подробно на ваш вопрос, но прежде всего я слушал предыдущего вашего гостя, и Мгм. я хочу самым решительным образом поддержать пана генерала. Я уже в течение года по всем украинским каналам доказательно рассказываю, что господин Ермак – это агент российских спецслужб. Я даже знаю его псевдоним Козырь. вербовочный «Козырь», да. Это было мне очевидно с 12 июля прошлого года, когда он впервые своим куратором Сурковым, а теперь у него куратор Кузык, подписал протокол, в котором взял односторонние обязательства на Украину, вовсе не вытекавшие ни из каких Минских соглашений. И вся его деятельность – это сплошное предательство Украины. Теперь, что касается вашего вопроса. Действительно, для меня утром было сегодня такой даже какой-то шок удивления. По строчкой по федеральным российским каналам бежала информация. Президент Макрон разговаривал с Владимиром Путиным об отравлении Навального. Мгм. Ну, во-первых, слова отравления Навального еще вчера вечером они не могли появляться на федеральном телевидении, потому что официальная версия была, что нет никакого отравления, российские власти не нашли, там сахар, что угодно и так далее. То есть эта кампания лжи российского руководства переходит к следующему этапу сейчас. Раньше не было никакого отравления, сейчас они будут говорить, что немцы его и отравили. Ну Теперь да, в тот факт, принципе. что Мгм. Теперь тот факт президента Макрон, давайте не будем об этом забывать. В течение последнего года, вы знаете это по своей практике из нормандской группы, вернейший халуй Путина. И вот если этот человек должен звонить и спрашивать об отравлении, вы понимаете, до какой степени западное общество, весь цивилизованный мир уже уверен в этих фактах. А он звонит не случайно. Дело в том, что организация по защите от химического оружия, кому немцы направили все материалы, для проверки направила еще в три лаборатории, одна в Швецию, еще куда-то, и одна из них французская. То есть французская лаборатория, она своему президенту доложила, и он уже звонит, что Путина уличить в этом преступлении. Российское руководство попало в очень тяжелую и скандальную ситуацию с отравлением Навального. Мгм. Ну вот еще что хотела спросить. Мы слышали очень много жестких заявлений из уст европейских чиновников, лидеров и так далее относительно отравления Алексея Навального. Как вы думаете, вот эта вербальная жесткость европейских чиновников перерастет в практическую или же все-таки нет? Очень хороший вопрос. Мы же с вами уже сколько лет задаем такой вопрос, себе этот вопрос после очередного преступления российских властей и спрашиваем, когда. Дело в том, мне кажется, вот это сам факт вот этого сегодняшнего звонка Макрона, он показывает, что, видимо, Путин все-таки перешел какую-то красную черту. И было видно с самого начала, что госпожа Меркель, она была просто искренне потрясена событием, отсюда ее такое отношение к Навальному. И она даже начала говорить о возможности отмены Северного потока. Вот это лакмусовая бумажка. Дело в том, вообще-то говоря, экономическое значение уже нулевое Северного потока. Скорее всего, он будет недостроен из-за обструкции американцев. Просто нет трубоукладчиков, которые могут его прокладывать, потому что компаниям угрожают санкции. Но это очень важный психологический и политический момент. Это же одно из любимых детищ фрау Меркель. Она много для этого положила. Да не только Макрон, а вот вся эта политика. Путин, Ферштейн, политика поддерживать диалог с Путиным. Отказ от Северного потока будет означать вот конец эпохи, если хотите, в отношениях Германии с восточным соседом, начинавшимся еще с Бранта, с его восточной политики
восточной политики с Советским Союзом. Вот это очень важно наблюдать. В Мгм. ближайшие дни просто узнаем. Отказ от Северного потока — это означает, что вообще российское руководство становится изгоем в глазах Запада. Ну и последнее, что я вас хотела спросить. Как вам известно, сегодня в Сочи прибыл временно исполняющий обязанности президента Беларуси Александр Лукашенко. У него состоялась встреча с Владимиром Путиным. И, если я не ошибаюсь, до сих пор она длится. Чего вы Нет, ожидаете? несколько минут назад закончилось. Да, несколько минут назад закончилась. Как вы думаете, за закрытыми дверями о чем говорили? Чего мы увидим в ближайшее время? Я думаю, Путин орал на него отборным русским матом, потому что вот в последние недели перед выбором Лукашенко сделал ему много гадостей. Ведь в чем проблема их отношений? Путин требовал Лукашенко согласиться на аншлюс, на поглощение Беларуси, и Мгм. Лукашенко сопротивлялся не только Путину, он 25 лет сопротивляется, это еще Ельцин от него хотел. Не потому, что он великий патриот Беларуси, а потому, что он не хотел менять свое личное положение диктатора европейского государства на секретаря Минского обкома. А сейчас на него ему деться некуда, он в жалком положении и полностью зависит от Путина. Вы видели фотографии съемки, в какой Да, позе да. сидит Путин и как угоднически перевалился через левую ручку кресла Лукашенко. Да. Абсолютно ясно, кто альфа-самец. А еще месяц назад он дерзко огрызался Путин. То есть сегодня Путин мог бы его заставить подписать все. Но они уже объявили, что они ничего не подпишут. Потому что появился третий игрок — белорусский народ. Если М. бы сегодня Лукашенко согласился подписать все, что угодно, включая Анклиш, но это бы удесятерило силы Преступление. протестантов и восставших. Поэтому они же объявляли еще 2 дня, они кричат, Песков, что ничего не будет подписано, ничего не будет, никакой пресс-конференции. Да, и они после окончания беседы несколько минут назад было объявлено, что никаких подходов к прессе, никаких заявлений, уже поезд ушел. Белорусский народ уже никогда не позволит осуществиться этому аншлюсу. Но кстати, с точки зрения даже имперской позиции России, Путину было бы выгоднее бросить эту кость белорусскому народу, я имею в виду труп Лукашенко, и в качестве награды за освобождение Беларуси от кровавого диктатора, ну, получить какие-то уступки, которые он хотел, там единую валюту, еще, может быть, там для Ротенбергов пару нефтеперерабатывающих заводов. Но он не может отказаться от Лукашенко, потому что падение диктатора в результате восстания народа — это прецедент, который Мгм. окажет громадное воздействие на Россия. русское общество. Он о своей заднице, он уже не о русской империи даже думает, он думает о О своей своей заднице. жизни. Поэтому он, да, жизни, совершенно вы правы, господин генерал, он же, на него громадное впечатление произвела видеопленка с 15 последними минутами жизни Каддафи. Мгм. И вот вся его внешняя политика, она уже определяется вот этим комплексом защиты задницы диктатора. Зачем он полез в Сирию? Нет там никаких геополитических интересов в 21 веке, там какие-то базы, это смешно. Чтобы прикрыть задницу Асада. Потому что в его сознании вчера Каддафи, Асада, следующий буду я. А тем более, если у него тут во дворе свергают диктатор. Что вы? Он, вопреки всем интересам России и даже своим собственным персональным интересам, будет теперь этого урода поддерживать. Ну да, как, впрочем, и было с Мадуро в Венесуэле. Совершенно верно. Спасибо Но большое. Пока это Ага, Андрей, да, только... да, да. Вот давайте присоединим да, Григория Емельяновича к пока нашей беседе. господин Андрей в прямом эфире, я хочу, несмотря что нас различает расстояние в 1000 километров, пожать вам мужественную вашу руку за вашу гражданскую позицию и объективную аналитическую информацию, которую я с удовольствием всегда читаю и жду очередное ваше выступление в YouTube или публикации вашей статьи. По возможности, даст Бог, увидимся когда-нибудь, либо в Соединенных Штатах Америки, либо с удовольствием в Украине вас встречу и пообщаемся. И большое-большое вам спасибо за вашу мужественную гражданскую позицию.
Спасибо, пан генерал, мне очень приятно это слышать. Спасибо большое. Андрей Пианковский был с нами на прямой связи. Диссидент, российский обозреватель, политический обозреватель. Спасибо. Ну что ж, продолжая тему Беларуси. Вот я сейчас просто попрошу наших режиссеров вывести на экраны карту Украины. Выведите, пожалуйста, если у нас есть сейчас такая возможность. Да, вот, спасибо вам большое. Вот смотрите, в случае, если Российская Федерация полностью поглощает Беларусь, восточная часть, да, это Россия. Если она поглощает полностью Беларусь, то и северная часть Украины, там оказывается российские войска. Юг мы видим, Крым, который полностью милитаризирован Российской Федерацией. Там у нас есть Молдова, это Приднестровье, на территории которой также есть российские войска. Мы сможем удержать такой периметр границы? Ой, вы знаете что? Зубы-то у Путина гнилые. Угу. И то, что сказал господин Пятковский, я еще добавлю, так как сам хорошо лично знаю Путина, его психологию и так дальше. Я вот только не могу ответить на один вопрос. Когда он ложится на ночь спать, он надевает памперсы или нет? Потому что так скован страхом. Какая бы граница длинная не была, в Російській Федерації нема такої кількості збройних сил, які б могли по всьому кордону, і включаючи частково окупований Крим, де звідки так, зробити повномасштабне вторгнення в Україну. Збройні сили України – це не ті збройні сили, вірніше залишки, які від них залишили, що залишив нам зрадник Янукович у 2014 році. Ще одне. Понад 350 учасників бойових дій, які пройшли через фронт із російським агресором, які вміють не лише воювати, вони вміють, як сини і доньки своєї батьківщини України, захищати свою рідну землю. Третє. Наші сини і доньки вмирають за свій рідний край, за свою рідну землю, за своїх близьких, рідних, за свою домівку. А за що ті вмирають? Типа вагнерівців та інших їх тахнетів, які, так сказати, Путін посилає, як гарматне м'ясо на вбивство. За якісь гроші, от, там же третина, не у військах спеціального призначення, а от у звичайних Збройних силах, там же третина п'яниці, алкоголіки, наркомани. Перший відчутний удар, все, розсипляться, як карточний домик, побіжать туди, хто в Сибір, хто за Урал і так далі. Не зможе Путін знищити Україну по багатьом параметрам. А що буде з Білоруссю? Ви знаєте що? От, коли почалися масові протести і жорстка поведінка Лукашенка, а я з ним дуже гарно знайомий з 1993 року. Потім в 94-му... Ви общались з ним лично? Особисто. От. Коли він ще був депутатом, а я був начальником відділу військової контррозвідки в 93-му році зустрічався. Потім він був депутатом і кандидатом президента, а я народним депутатом, голова парламентського комітету в боротьбі з корупцією. І третій раз ось час, коли він вже був президентом в 96-му році, це була 10-та річниця Чорнобильської катастрофи. Сашу Лукашенко я знаю як облупленого. У нього не менше тваринний жах сидить всередині, що з ним може трапитися, так, як і Путіна. Я вам скину на електронну пошту, я йому відправив відкритий лист, відкрите звернення, як офіцера, от і до нього. І просто, звертаючись на ти і так далі, сказав, що «Саша, що тебе чекає?» І я йому просто порадив. Так що його чекає? Страшніше, ніж Каддафі. І страшніше, можливо, чим Хусейна. І страшніше ще може бути, чим президента Румунії, Чаушеску. Ви розумієте, що? Якщо він переступить, він вже і майже переступив, так? І пролється масово корони доведе Господи, як у нас в 2014 році, то хай не забуває, що у Білорусі у нього дуже багато дітей ще від першого браку.
рідні двоюрідні родичі. От, і той син, от, Микола, який постійно з ними так далі, теж хай подумає про його долю. Тому що якщо у кого, якщо в українців вже лопнуло було терпіння із по відношенню до цього зрадника Януковича, як вже ще більш терплячого. Білоруського народу лопне терпіння, його порвуть на шматки. І як Муссоліні можуть повісити на Майдані Незалежності у Мінську. Хай він просто про це знає. І ще одне. Я знаю хлопців, офіцерів, з якими ще служив, і серед них дуже багато моїх учнів, що знайдеться просто білоруський офіцер, який в рамках чинного законодавства, стану необхідної оборони, крайньої необхідності і декларації прав людини, загальна декларація право людини на повстання, просто фізично ліквідують Лукашенко, і в нормах міжнародного права і національного законодавства це буде правомірно і легітимно. Давайте Беларусь подключим. Юрий Губаревич, белорусский политик, голова руху «За свободу» з нами зараз на прямому зв'язку. Юрий, здравствуйте. Добрый вечер. Как у вас там в Беларуси? Последние новости, расскажите. Ну, продолжаются протесты, уже второй месяц они идут. Вчера был марш, который объединил опять в своих рядах более 100 тысяч человек. Сегодня проходят суды над задержанными, беспрецедентное количество задержанных, если мерить последним временем, это более 600 человек. Не только в Минску, но и по всей Беларуси. Ну и, наверное, основная новость сегодняшнего дня – это поездка Александра Лукашенко к Владимиру Путину и попытка каким-то образом выключить возможности для удержания во власти. Как финансовые, так, наверное, и иного рода поддержку. А как вы думаете, в обмен на что? Мы же понимаем, любые переговоры, они предусматривают торг. Что такого мог предложить Лукашенко Путину или что просил Путин от Лукашенко? Я думаю, что интерес Путина в настоящее время – это возврат тех долгов, которые уже успел сделать Александр Лукашенко. Но взамен на это предлагают новую финансовую помощь, новый кредит на 1,5 миллиарда. И при этом они должны прекрасно понимать, что это не деньги, которые не имеют гарантии возврата, так как позиция Александра Лукашенко в Беларуси сегодня крайне неустойчива. И, наверное, основная подоплека этого визита – это попытка России продемонстрировать, что в любом случае любые изменения в Беларуси будут проходить под контролем нашего восточного соседа. Это означает, что свержение Лукашенко силами демонстрантов для Кремля неприемлемый вариант. Поэтому, понимая, что Александр Лукашенко так или иначе должен уйти, ему предлагали какие-то варианты, которые выгодны в том числе и России. Как вы вначале уже отметили, второй месяц люди белорусы выходят на протестные акции. Вот что я хочу вас спросить. Как долго вы планируете выходить на эти акции и на что вы рассчитываете? То, что Лукашенко выйдет, покается, скажет извините, просто так уйдет или что? Люди будут выходить до ухода Александра Лукашенко или протестовать другими способами, но дело в том, что эти протесты не успокоиться. Для этого нет причин, чтобы уровень протестов снизился в ближайшее время. Даже силовые варианты с разгонами не помогают тем, кто удерживает власть. Ну и посыл это, конечно, не только лично к Александру Лукашенко, который заявил, что до смерти будет пытаться сидеть в своем президентском кресле, и посыл к его ближайшему окружению, которое начинает понимать, что с этими руководителями им дальше не по пути, и позиции Александра Лукашенко крайне неустойчивы, а ответственность придется нести всем, кто в данный момент действует вопреки белорусскому международному законодательству, подавляет мирные протесты, избивает и пытает протестующих в тюрьмах. Спасибо большое. Юрий Губаревич, белорусский политик, руководитель движения «За свободу», был с нами на прямой связи. Вот у нас буквально 3 минутки остается до завершения нашего эфира. Много говорили о транзите власти. Как вы думаете, может ли Москва готовить некого человека, который может прийти на смену Лукашенко? Москва багато чого хотіти. І навіть те, що сказав так толерантно виражено білоруський колега і пан Юрій, так, я добавлю, все залежить від білоруського народу. От їм вирішувати, бути білоруською губернією в складі Російської імперії, виключно білоруському народу. Їм вирішувати, що, можливо, з Москви призначать губернатора Білорусі,
і Білорусь формально буде незалежна, суверенна держава, але буде по великому рахунку сателітом Російської імперії, виключно залежить від білоруського народу. Я просто хочу їм сказати одну річ. І це я теж є звернення до білоруського народу. Ні один диктатор у світі ще не передавав і не віддавав своєї влади нікому. Ніколи не вірте диктаторам, а тим більше Лукашенку, у якого руки з Путіним полікті в крові. Третє. Тільки негайне усунення Лукашенка від влади, в тому числі і шляхом повстання. А якщо ще підключаться державні підприємства і об'являть загальнонаціональний безстроковий страйк, все. Він максимум декілька днів може побути і все. Тому що державна промисловість просто завалиться. От. І наступне. Білоруський народ повинен сказати жорстко і однозначно. Коли вони говорять там у ході на нього, на мітингах і так далі, це повинно прозвучати мільйонними голосами. Загальнонаціональним страйком в Білорусі, по всій Білорусі. І вимога. І якщо на вулиці вийде не 100, не 150, не 200 тисяч, а вийде хоча б 1,5-2 мільйона, на цьому ера Лукашенка закінчилася. І вже тоді можливості навіть не може йти. І на завершення. Серед білоруських генералів є мої дуже гарні знайомі. Ну, дорогі ж ви мої, у вас вже є онуки, як і в мене. Ну, невже ви думаєте, що він затягне вас так, цей кровавий диктатор Лукашенко, що вже вам потім просто, вам не залишиться місця в самій Білорусі? Та що таке групі генералів або групі офіцерів раз і назавжди вирішить це питання з цим Лукашенком і забудуть його наступного дня, викинувши або живим, або трупом на смітник історії. І Білорусія почне робити свою історію. Але як вирішить білоруський народ? Але хотів би сказати, що історія білоруського народу набагато дрівніша, на багато сотень років, чим Білорусія отих з московських болот, коли появилося московське ханство, московське князівство. Живе Білорусь і смерть диктаторам. Дякую. Григорий Амельченко, генерал-лейтенант СБУ был гостем нашей студии. Дуже дякую вам. Но я, к сожалению, вынуждена с вами попрощаться буквально через 5 минут, а не пропустите. Прайм Муштабаев. Хорошеньки.